Ну а далі ще раз нагадаємо про те, що росіяни не припиняють штурмувати Авдіївку. На цей напрямок перекидають величезні резерви і готують нову, третю і, як кажуть військові, більш масштабну атаку. Не зупиняють їх шалені втрати ані в живій силі, ані в техніці. Від самого міста теж мало що залишилося. То чому росіянам так важливо захопити Авдіївку і яке в неї стратегічне значення для ворога? Просто зараз розповість Людмила Гаврилюк. Побита артилерією та авіабомбами Авдіївка. За цей місяць штурмів місто не впізнати. Де не глянь, суцільні руїни. Гатять, б'ють, місто дійсно змінюється, ну, не по дням, а навіть по годинам, бо заїжджаючи іноді зранку в місто, там маєш якусь одну картинку. Повертаючись або ввечері, або на наступний день з міста, знову робимо такий об'їзд і, ну, бачимо, що воно дійсно міняється. Вже більше року тут немає ані світла, ані тепла, ані води. Магазини і аптеки давно зачинені. Але в місті й досі живуть люди. Через щільність обстрілів з підвалів виходять рідко. Одні евакуйовуються, інші бояться. Бо, кажуть, ворог прицільно стріляє по дорогах. 1583 особи залишаються в місті. Звичайно, що це, ну, дуже багато ще. Хотілося б, щоб активніше вони виїжджали. Вчора, до прикладу, одна людина виїхала, позавчора дві. Вже місяць, як росіяни всіма силами намагаються оточити та захопити місто. Колони бронетехніки та тисячі солдатів з перших днів наступу без перестанку сунули на наші позиції. Більшість залишилася в полях назавжди. Авдіївка – невеличке містечко, що на сході. Площа 30 квадратних кілометрів. Тут лише 87 вулиць. Та воно найближче до тимчасово окупованого Донецька. Трасою на північ всього 6 кілометрів. Поруч Донецький аеропорт. Саме тому росіяни так відчайдушно намагаються захопити його ще з 2014 року. За різними підрахунками, у спробі оточити Авдіївку росіяни поклали вже близько 5 тисяч солдатів і сотні техніки. Тому зараз у бій кидають одну піхоту, яку прикривають артою та авіацією. Зараз в них трішки змінилася тактика. Зараз вони стараються наступати невеличкими піхотними групами. І от саме такими от штурмовими підрозділами ходять в атаки. Тут вони так використовують місні штурми. Тобто кидають людей, їх 200. Одразу на їхнє місце приходять інші люди. Їх також знищують. Через близькість до Донецька Авдіївка важлива ворогу, кажуть військові. По-перше, розташована на пагорбах. Відкрита місцевість навколо замінована і добре прострілюється. По-друге, всі 9 років на цьому напрямку ми відтягували на себе великі сили росіян і загрожували їхнім логістичним маршрутам. Це як для нас, як якийсь плацдарм з можливим швидким виходом до Донецька, до підступів. Єдине значення військове, яке можна вигадати, це те, що Авдіївка знаходиться, ну, в такому виступі української території на територію росіян, яку контролюють Росія, такий великий апендікс. Ворог постійно повинен очікувати удару від нашої армії. І вони роблять що? Вони роблять спробу цей апендікс, цей виступ відрізати, тобто вирівняти лінію фронту. А ще для росіян важливе саме місто з будівлями, де можна заховати особовий склад та зробити нові укріплення. Будь-яке місто перед зимою – це більше можливостей для воюючої армії. Будь-яке місто, воно має певні, ну, якщо не стратегічні, то тактичні переваги. Тобто це якісь заглиблення, це можливість завозити туди живу силу, розміщати її. Авдіївка зараз для ворога стала другим Бахмутом. Схоже, використовують тактику – захопити місто будь-якою ціною, щоб потім своїй пропаганді розказати про так звану чергову перемогу на фронті. В них там вибори на носі Путіна, і більш за все йому треба було показати якусь перемогу, оскільки перемоги росіян дуже давно ніяких не було, навпаки вони лише відходять. І, відповідно, напевно, такі є мотиви. Авдіївка і так уже на півкільці, і тут у них, якби, напевно, думали, що буде легка прогулянка. Ну, цією легкою прогулянкою, як ми бачимо, геть не виявилося. Та чим більше вони отримують у відповідь від наших оборонців, тим менше стають їхні апетити стосовно міста, кажуть військові. В першій хвилі вони намагалися охопити Авдіївку, тобто по великому колу, потім другій хвилі наступу вони вже дещо скоротили свої апетити. Ну і зараз
розраховують як мінімум на взяття хоча б Коксохіму. Росіяни вже розуміють, легко Авдіївку не захопити, бо за ці 9 років ЗСУ збудували міцний укріпрайон. Тому вже у своїй пропаганді подають невдачі як чергові перемоги. Спочатку нашого контрнаступу вони розганяли тут саме регіонально, що головний удар контрнаступу у Збройних сил України буде саме на Донецьк. Одне з таких зараз відмазок, да, там саме в донецьких всіх пабліках воно гуляє, що от ми попередили головний удар Збройних сил України на Донецьк, штурмові дії, і от не дивлячись на такі шалені втрати з нашого боку, все-таки Донецька стається там столицею ДНР. Ну, це дурня, звичайно. Зараз росіяни перегруповуються на цьому напрямку і готуються до нової третьої атаки. Та наші збройні сили бачать усі наміри ворога і готові боронити українську землю. Людмила Гаврилюк, «Ми Україна», марафон, єдині новини.